Виконаємо завдання, згадаємо алфавіт. В алфавіті букви розташовані по порядку. Розставимо і наші слова теж по порядку за алфавітом. Перша буква буква А. Подивимось, у нас на букву А є апетит і апельсин. Обидва слова починаються на букву А. Значить, подивимось на другу букву. І там, і там друга буква П. Візьмемо до уваги третю. Апетит буква Е, апельсин буква Е. Значить, підемо до четвертої. Апетит. Четверта буква Т. Апельсин, буква Л. Подивимось в алфавіт. Буква Л стоїть раніше за букву Т. Тобто слово апельсин це буде наше перше слово. За ним наступним апетит. Наступне слово. Буква Б. На букву Б у нас є бегемот. Це буде наступне третє слово. Подивимось: у нас немає слова на букву В і Г, але є слово на букву Г. Гудзик. Воно у нас буде четверте. Дивимось далі. В алфавіті стоїть буква Д. У нас є директор. Це буде п'яте слово. Океан портрет кукурудза. Дивимось. Буква К. Потім О. А потім П. Значить, наступним буде слово кукурудза, це буде шосте. Потім слово на букву О океан сьоме. І портрет восьме. У нас залишились іще. Черешня фікус і фонтан. Подивимось. Спочатку йде буква Ф, а вже потім буква Ч. На букву Ф у нас є фікус і фонтан. Візьмемо до уваги другу букву. Буква І. В алфавіті стоїть раніше за букву О. Значить, спочатку ми запишемо фікус. Фікус це квітка з великим листям, а потім фонтан. Так, восьме, дев'яте і десяте. І остання буде черешня. Одинадцяте. Тепер ми можемо з'єднати слова послідовно одне за одним, як пропонується в завданні. З апельсина на апетит. З апетита до бегемота. З бегемота до гудзика. Від гудзика – до директора. Директора до кукурудзи. Від кукурудзи. До океану. Від океану. До портрету. Портрет з'єднаємо з фікусом. Фікус. Фонтаном. А фонтан з черешнею, ми виконали завдання.